Міністерство інформполітики України просить Фейсбук запровадити антифейкові механізми в українському сегменті. З таким листом відомство звернулося до адміністрації соцмережі за словами міністра Юрія Стеця, Фейсбук в Україні стає дедалі популярнішим і здебільшого є джерелом інформації для ЗМІ. А у зв'язку з конфліктом між Росією і Україною з'являється багато неправдивих і маніпулятивних матеріалів. Тому у міністерстві просять Фейсбук. Позбавити користувачів можливості видавати пости від імені реальних медіа. Подібні механізми вже розробляються у Сполучених Штатах та Німеччині.